Президент Байден вчора згадував про Україну на молитовному сніданку. Це спеціальний такий захід, який відбувається щорічно у Сполучених Штатах. Національний молитовний сніданок у Вашингтоні проводять кожного року. І зазвичай на цю зустріч запрошують різних політиків з різних політичних рухів, течій, партій. Були присутні там, зокрема, і республіканці, які зараз блокують оборонну допомогу Україні. Майк Джонсон виступав, спікер Палати представників. Релігійні лідери з усієї країни присутні на молитовному сніданку. Ну і загалом знакові особистості з різних сфер, з різних середовищ. І офіційна мета такої зустрічі – це пошук єдності, примирення, разом помолитися, поговорити про важливість віри, бо Америка залишається глибоко, скажімо так, духовною і релігійною суспільством, спільнотою. І от під час своєї промови Джозефа Байден, президент США, на молитовному сніданку говорив про важливість ролі Америки у стабілізації ситуації в світі, досягнення миру в різних зараз непростих регіонах світу. Ну і, зокрема, згадував і про Україну, відзначаючи стійкість української нації, українського народу в протистоянні проти путінської агресії. Говорив про Україну Байден поруч із згадуючи події на Близькому Сході. Можемо, власне, послухати пряму мову президента Сполучених Штатів. Ми активно працюємо для забезпечення миру, безпеки і гідності для ізраїльського народу та палестинського народу. Я займаюся цим день і ніч. І як багато хто з вас у цій залі, працюю над тим, щоб повернути наших заручників додому, щоб полегшити гуманітарну кризу та встановити мир у Газі та Ізраїлі. Стабільний мир між двома державами. Для двох народів. Ми також працюємо заради миру, безпеки та гідності для українського народу, який демонструє неймовірну сміливість і витривалість проти путінської агресії. Ми мусимо продовжувати допомагати їм. От такий виступ президента США, або фрагмент цього виступу, який стосується України. Ну і, власне, ця промова прозвучала так само на тлі тих новин зі Сполучених Штатів, що республіканці все ж можуть відмовитися від блокування допомоги Україні і розділити питання кордону, контролю над кордоном і, власне, оборонного пакету допомоги Україні. Принаймні, спікер Палати представників Майк Джонсон повідомив 3 лідерам парламентів країн Балтії на такій зустрічі про те, що це можливо. Ну, питання, чи це станеться, чи справді слова Джонсона не будуть розходитися з ділом, і як швидко станеться. У нас кожен день дуже дорогий, абсолютно, і цей відлік до американського голосування, він коштує багато українському війську, українському народові. Про це, очевидно, якраз представники Латвії, Естонії, Литви, їхніх урядів і нагадали Майку Джонсону. Ну, але є одна річ – це ідеали, які декларують американські політики, а інша – це цинічна практика політичного протистояння у межах самої країни. Ми бачимо дійсно, що час трохи затягується, і він точно йде не на нашу користь, тому що для нас важливий буквально кожен день. І от, наприклад, остання заява, яка лунала в іноземних медіа стосовно голосування, і от, скажімо так, коли все ж таки будуть прийняті якісь рішення, це от сенатор Чак Шумер сказав, що наступного тижня в Сенаті США відбудеться голосування за законопроєкт, який якраз включає двопартійну угоду щодо кордонів та допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. І от перше голосування попередньо може відбутися не пізніше 7 лютого. Ну, але ми бачимо, що час все ж таки йде, і знаємо, що до березня, поки прийнятий оцей тимчасовий бюджет, сенатори можуть щось змінювати. І наразі ці дискусії ще тривають, кожного дня позиції змінюються, але допомога Україні потрібна вже і негайно. І от навіть офіційні американські представники говорять про те, що вже відчутно на полі бою те, що все ж таки ця допомога затримується, але ми не маємо цього часу, нам потрібно рухатися, як то кажуть, швидше. І от на фоні всіх цих заяв вчора ввечері з'явилася стаття нашого головнокомандуюча Валерія Залужного. З'явилася вона для іноземного медіа також, як і це було минулий раз для Economist, цього разу це було для CNN. І от, але великий такий переклад цієї статті, от ми бачимо оригінал, так, цієї статті Валерія Залужного, але також з'явився цього разу переклад на сайті, здається, Генштабу, де от, власне, якраз можна прочитати українською мовою. Тут ще питання, що є оригіналом, що перекладом, тому що на сайті Збройних сил України більш детальна, скажімо так, стаття, вона більш аналітичного характеру, і, скажімо так, не кожен читач і до середини цього тексту дійде, тому що
дуже багато технічних моментів, деталей, акцентів стосовно того, як потрібно змінювати військову кампанію і ведення бойових дій. CNN все ж таки адаптували це для західного читача, аби було зрозуміло, яке бачення у генерала Залужного стосовно війни, які пріоритети. Але насправді зазначимо на початку. Ми, звісно, що читали цю статтю, але от насправді дуже багато речей вже повторюються ті, які були і в попередній статті для The Economist, але дійсно Залужний акцентує на декількох речах, які дуже важливі для нас упродовж наступного 2024 року. Говорить, звісно, що про зміни у підході до війни, тобто говорить про безпілотні системи і насправді дуже величезну ставку ставить на них і каже, що враховуючи всю політичну ситуацію, яка відбувається, зокрема і в світі, і з цією допомогою, яка може затримуватися, нам потрібно ставити ставку на безпілотні системи, які ми можемо також виготовляти. А от які функції можуть виконувати ці безпілотні системи, це зрозуміло, тому що це він назвав декілька. Я от озвучую з основного. Каже, що яким способом можна використати це операції зі зниження економічного потенціалу противника, операції з повної ізоляції та виснаження, роботизована пошуково-ударна операція, роботизована операція з контролю кризового району, психологічна операція ударними засобами оборони, технологічна безконтактна операція. І оцей список насправді дуже великий. І от Залужний говорить, що безпілотними системами можна діяти як і на полі бою, так і за межами. І ми це бачимо як і в морі, так і абсолютно в інших речах. А от щодо пріоритетів на 2024 рік, то тут дуже коротко Залужний їх озвучив. Їх є 3. Перший – це створення системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами. Знову ж вкотре Залужний акцентує саме на них. Минулого разу і цього разу знову повторюється. Також впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень. Ось так каже Валерій Залужний. І також як наслідок у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Каже Головком, що в сучасних умовах ЗСУ разом з іншими складовими сил оборони володіють спроможностями, які дозволяють не тільки знищувати ворога, але й забезпечують існування самої державності. Тому у нас є ці спроможності, потрібно їх використовувати. І насправді така дуже комплексна, величезна стаття, де він прописує абсолютно всі засоби, які нам потрібні для того, аби, скажімо так, рухатися. Але от дійсно такий головний акцент його полягає у тому, що безпілотники – це знову ж таки війна безпілотників. І дійсно попередній досвід воїн, він дуже важливий і не можна ним нехтувати. Але сучасна війна, вона трохи інша, і нам потрібно швидко змінюватися відповідно до тих обставин, які перед нами стоять.